Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І ми на прямому зв'язку з Кирилом Черкашиним. Власне, наразі військовослужбовець ЗСУ, громадський активіст, так, експерт в банківській сфері. Пане Кирило багато разів був в нашому прес-центрі, але от останній раз наш ефір зірвався через те, що пан Кирило мав виконувати свій обов'язок. Тож, пане Кирило, як ти наразі служиш, розказуй. Вітаю. Дійсно, мене призвали на військову службу за мобілізацію як офіцера запасу. Нині у лавах Національної гвардії України. Додатково звертаю вашу увагу, дійсно, що в країні відбувається мобілізація. І, скажу так, охочих запрошую до військкоматів, і тих, хто перебуває на обліку, як офіцери запасів, також долучають до служби. Чи можете ви розповісти, як давно, власне, ви служите і як змінилося ваше життя? Розпочав військову службу з листопада. Дійсно, життя трохи, точніше не трохи, а зовсім змінюється, тому що військовослужбовці вдалі від дому. Регіон не можу озвучити, де зараз знаходжусь. Також є певні зараз, і прошу вас зрозуміти, такі от моменти, що не можу озвучувати, які саме завдання виконую. Додатково звертаю вашу увагу, що на військовій службі дуже багато специфіки, наприклад, те, що і в нічний час працюємо, і вранці працюємо, і в день працюємо. Також багато пересуваємось. Скажу так, для себе багато нових моментів відкрив. Тому що військова робота, скажу так, складається, ну, як стереотип, там всі вважають, що зброя, постріляти або щось інше, але більша частина – це побут. Саме побут займає велику частину. Це мається на увазі розташування, одяг, екіпірування, чистота і так далі. Чи всім вас забезпечили? І чи допомагають? Волонтери, адже ви сам до служби волонтерили як ніхто з перших днів 24 лютого, а зараз фактично ви опинилися по той бік. Так, дійсно, зараз вже екіпірування краще, ніж в перші дні війни. Звертаю вашу увагу, що я не на передовій, ми більш тилові такі от служби. Але все одно зараз кожен військовослужбовець виконує, скажу, такі завдання, які у сукупності допомагають нам здобути перемогу над Російською Федерацією, щоб нормально функціонувала країна. Пане Кирило, скажіть, будь ласка, от у нас Різдво було так нещодавно, скоро Новий рік. Чи якось між собою військові намагаються хоч якось святкувати? Дивіться, військовослужбовці – це такі звичайні громадяни України. Ми відрізняємося тим, що в нас є військова форма, є певні обмеження, але звертаю вашу увагу, що ми люди, які також святкують. Але звертаю увагу, є заборона на алкоголь. Також в нас є розклад дня, який ми дотримуємось. Максимум, що ми можемо собі дозволити, це шоколадку, якийсь смаколик, або, наприклад, якийсь безалкогольний напій, наприклад, Кока-Кола. Ваша думка стосовно того, як українці переживають блекаут. І чи реально це проблема побути без світла 4 години в порівнянні з військовими, які можуть бути без світла, які можуть бути в зовсім інших умовах? І тут я, мабуть, більше кажу і про захисників, які на передовому фронті знаходяться. Дивіться, погляд на цю ситуацію з цивільного життя і з військового кардинально відрізняється. Військові зараз, вони перебувають, скажу так, у такому стані готовності. 24/7 прилетіти може в будь-якому регіоні країни і додатково будь-де може бути ДРГ і так далі. Наприклад, зараз ми перебуваємо в, скажу так, в такій місцевості, де світло по декілька годин на добу. Ми вже розуміємо, що потрібно завчасно ставити павербанки на зарядку. Також зв'язок іноді зникає. Наприклад, зараз є стабільний зв'язок, тому я вийшов на зв'язок. Додатково інформую, що ситуація може відрізнятися залежно від регіону. Але загалом
все ж таки ми вже до цього звикли, і як в цивільному житті незручності є те, що, наприклад, немає там холодної води, ну, наприклад, навпаки, гарячої води, там користуємось холодною, або, наприклад, не можемо зателефонувати рідним, але все ж таки у всіх вже є, ну, скажу так, розуміння ситуації, і намагаємось з неї виходити, в принципі, як і в цивільному житті, так і у військовому житті. Також звертаю вашу увагу, що військові іноді зобов'язані бути без зв'язку, і їхні рідні також це розуміють. Як тримається взагалом наразі бойовий дух? Так, бойовий дух на високому рівні. Звертаю вашу увагу, що навіть мобілізовані, вони навчаються дуже добре, з розумінням. Ми отримуємо розуміння навички володіння стрілецькою зброєю, також навички надання першої домедичної допомоги, тому що це дуже корисно в цивільному житті на майбутнє. Також ми отримуємо тактичні якісь тренінги, звертаю вашу увагу на різного спрямування, тому що кожне завдання має свою специфіку. І війна, як відбувається фізично в окопах, війна також відбувається за допомогою безпілотників, війна відбувається за допомогою комп'ютерів дуже сильно, IT-сектор також зараз на фронті допомагає. І на інформаційному полі журналісти працюють, і кожен громадянин України, який зараз сплачує податки і самовільно працює, також підтримує країну. Пане Кирило, чи сумуєте за своєю роботою? Мої колеги зі мною підтримують зв'язок, періодично пишуть, питають, що як вони, як стереотип пишуть, чи тут не голодую або ще щось. Я навпаки руйную їхнє уявлення про армію. Армія одягнена, нагодована, повторю. Так, можливо, це не делікатеси, які там в цивільному житті можемо собі дозволити. Але загалом, я ж кажу, все добре. Також є медичне забезпечення, також є, скажу так, час, коли можна подрімати, подивитися якісь фільми, тому що всі люди і всі по-різному, наприклад, долають цей стрес і відстань від рідних, і відсутність можливості спілкування. Тому загалом там між побратимами, так сказати, вже налагоджена комунікація, якісь жарти є свої. Це допомагає розряджати обстановку загалом. Часто захисниками так проживають котики, собачки, захисники, українські захисники, захисниці їх годують, піклуються про них. Часто вони навіть відчувають та можуть передбачити якийсь обстріл або наступ ворога, навіть допомагають. Чи у вас є якийсь такий, можливо, так, символ дружби? Так, в нашому наметі прибилася кішка така невеличка. Вона дуже позитивна, загалом її всі чухають, і це стрес. Але, скажу так, з приводу того, що тварини як реагують на сирену, це скоріш міф. Потрібно слухати сигнали, також інформаційні повідомлення, які надходять в телеграм-каналах відповідних офіційних. І додатково, скажу так, кожен для себе може якісь такі поради, наприклад, як тварини, це як додаткова опція. Також, скажу так, що, наприклад, в тій місцевості, де ми є, також тварини є, ми їх годуємо там залишками м'яса або ще якимось смаколиками, які вони залюбки, скажу так, налітають і їдять задоволення. Пане Кирило, скажіть, будь ласка, чи ваш досвід роботи в банківській справі з фінансами, мобільний банкінг і так далі, чи допомагає взагалі він у військовій справі? Так, мій цивільний досвід роботи в банківській сфері допомагає у службі. По-перше, це стресостійкість, вміння комунікації з людьми, додатково з особовим складом проводжу роботу з приводу того, як користуватися мобільними додатками, цифрова безпека, фінансова грамотність. Також серед військовослужбовців помітив зараз, коли є вільний час, вони там граються в якісь ігри або, наприклад, там можуть зайти там якісь ставки на спорт зробити. Також проводжу інформаційну роботу з особовим складом, інформую, щоб вони відносились до цього відповідально, і також, щоб ці навички, які, наприклад, я з ними ділюсь, вони використовували в майбутньому в цивільному житті і тим самим ставало фінансово грамотним і розповсюджували ідеї фінансової грамотності. Наприклад, зараз, отримавши заробітну плату, проінформував людей, як можна купувати військові облігації, відкривати депозити, як порівнювати банківські продукти, щоб обрати більш вигідні умови. І додатково також консультую своїх побратимів, як, наприклад, переказувати кошти рідним за кордон.
Кирило, дуже дякую вам за спілкування. Бережіть себе і нехай ваші побратими також бережуть себе. І наостанок, чого б хотілося побажати, привітати, власне, давайте привітаємо українців з Різдвом і з прийдешнім Новим роком, з усіма святами. Тож вам слово. Бажаю миру, здоров'я, бо це найголовніше буде здоров'я, буде все інше, і справедливості. Зараз справедливість необхідна, і справедливість в майбутньому, щоб кожному дісталось по заслузі, і, як кажуть, хто як працює, той так повинен їсти. Дякую вам. Нагадую, що ми спілкувалися з Кирилом Черкашиним, військовослужбовцем, так громадським активістом і експертом у сфері банкінгу, так фінансів. Це, власне, експерт телеканал «Відкритий». Дуже часто вас буваєте в студії і дуже раді, що можемо хоча б мати зв'язок з вами і хоча б онлайн також отримувати ваші поради, з вами спілкуватися. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».